Доброго вечора всім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Сьогоднішня наша розмова піде про долю волонтерського Майдану Свободи, на його захист стали не тільки пересічні громадяни, а й харківські музиканти. Про те, що відбуватиметься незабаром. Я розумію, поблизу цього намету нам розповість сьогоднішній наш гість, якого я з великим задоволенням представляю, Сергій Жадан. Зазвичай як письменник, а тепер добрий вечір. Добрий вечір. Власне, з чого хотілося б почати, окрім того, що ми, звісно ж, поговоримо, що буде відбуватися, сам по собі концерт на підтримку. Це не таке вже, не знаю, олдскульне, застарілий метод. Я розумію, що там USA for Africa. Тому старий перевірений метод привернути загальну увагу до очевидних речей. Тобто до того, що війна не закінчилася, перемога не настала, і в жодному разі не слід здавати ті позиції, які були зайняті там протягом останніх 5 років. То це більше про війну, не про намет? Це більше про все, що з нами відбувається. Про те, що зміна влади для нас, от для людей, для харків'ян та для українців, які 5 років працюють на країну, які допомагають цивільним людям в зоні, власне, конфлікту. Для нас нічого не змінилось, для нас війна триває. От навіть обраний президент вчора був, власне, в зоні проведення бойових дій та біля станиці Луганської. Тому, власне, той, хто робить вигляд, що війна закінчилася, і тут, мені здається, трішки поспішає. До речі, на президента, здається, на його промови апелював голова харківський, коли, здається, це було 9 травня, розповів про те, що існують ці петиції. І петиції просто там миттєво набрали всі необхідні 5 тисяч, щоб власне, бути розглянутими. Розглядати можна будь-що, але, знову ж таки, слід, мені здається, враховувати думку двох країн. Тобто, мені здається, середовище харків'ян, які підтримують цей намет, це середовище, знову ж таки, воно існує, воно ніде не зникло. Є свій голос. Власне, ці голоси будуть звучати післязавтра на концерті. Ви не підтримуєте аргументацію про те, що це не зовсім доречний такий артефакт, намет, він там має якийсь неестетичний начебто вигляд, так? Слухайте, війна має неестетичний вигляд, так? А мені здається, доволі об'єктивно передає ту ситуацію, яка відбувається, власне, на Донбасі, на Донеччині, на Луганщині. Тому ні, я не вважаю, що цей намет може комусь заважати з точки зору естетичної. Він там стоїть досить давно, і ситуація виникла, як на мене, абсолютно зненацька. Чому, на вашу думку, вона взагалі виникла? Мені здається, дехто в нашому місті намагається ловити політичну кон'юнктуру, намагається промацувати напередодні парламентських виборів, опрацьовуючи свій електорат. Мені здається, цьому декому, знову ж таки, слід нагадати, що не слід грати. Тому що це занадто серйозні речі, вони стосуються життя, долі тисяч українців, які брали і беруть участь в цій війні проти Росії. Якщо покласти руку на серце, умовно кажучи, уявити собі ті настрої, які є зараз у місті, це, напевно, погодяться з тим, що війна, або в кращому випадку десь далеко, так, або вона взагалі не стосується, або ця якась війна там не. Вона не до нас, так? Тобто цей намет, як символ, він якось... Безумовно, ви сказали цілий комплекс різних речей. Да? Війна, безперечно, далеко, і слава Богу, що вона далеко. І якби на лінії зіткнення не стояла українська армія, не зрозуміло, де б ця лінія проходила, да? І де б була б ця війна. Цілком можливо, що вона проходила десь на захід від Харкова. Що б тоді говорили ці люди, які сьогодні воліють не помічати війну? Те, що війна неправильна, я згоден, безперечно, вона неправильна. Послухайте, будь-яка агресія, будь-яка окупація – це неправильно. Ми сьогодні зіткнулися, власне, з агресією з боку Росії, і, власне, про це потрібно говорити, і про це не слід забувати, мені здається. А те, що настрої в місті різні, та безперечно настрої різні, але не слід, мені здається, підживлювати, підхарчовувати антиконституційні, антидержавницькі настрої. А це антиконституційні? Говорити в цій ситуації про те, що війна нас не стосується, це не антиконституційно. Говорити можна будь-що, не закликаєш до повалення конституційного ладу. Mm-hmm. Але з точки зору етики, мені здається, це не дуже добре. А з точки зору, я розумію, що ми обидва не юристи, але все одно там на те, що власне намет це є формою, такою своєрідною формою пікетування, і начебто там отримані всі дозволи і так далі. Наскільки я знаю, з точки зору юридичної, там немає претензій, немає якихось вантажу цього намету. Добре, давайте поговоримо про те, як, власне, ви дійшли до думки про концерт. Хто це придумав і як ви? Та, послухайте, ми якісь
речі робимо з 90-х років, коли люди мистецтва теж мають свою політичну позицію, теж мають свою точку зору. Якось от ми з друзями звикли цю свою позицію озвучувати, не приховувати. Я пам'ятаю, ми робили ще якісь перші політичні концерти в 90-х роках. Ну і зрештою не змінилося. Ми хочемо кращого майбутнього для своєї країни. Ми маємо своє бачення майбутнього своєї країни, і ми намагаємося про це говорити. От я, власне, згадав, то з 90-х ця форма так у нас пішла, прижилася. І... Але тоді там були чи такі інші лозунги, і, в принципі, навіть, наскільки я згадую той контент, контент, який лунав зі сцени на таких концертах, він там відповідав або там котиків, або рок проти насильства, або ще щось таке інше. Та я навіть, знаєте, я маю на увазі, скоріше, якісь конкретніші речі. Я пам'ятаю, як... В Харкові проходили акції «Україна без Кучми», як так. Робилися перші концерти пам'яті Гії Гонгадзе, як робилися концерти 2000 року. Тобто, мені здається, політичне мистецтво, воно теж комусь цікаво, воно теж когось приваблює, але мені особисто воно не дуже цікаво. Мені здається, якщо в тебе є можливість озвучити свою позицію, ну, гріх цієї можливості не скористатися. Я до того, власне, що часто ці концерти, які за концертами за підтримку, там, на підтримку когось або проти когось, вони... Ну, взагалі-то для людей, які приходять, просто це якісь розважальні моменти, все не більше. Я не думаю. Мені здається, скоріше навпаки. Такі от речі, да, які так чи інакше пов'язані з якоюсь соціальною активністю, з політичною активністю, ну, вони, скоріше, є таким солідарністю. Мені здається, сьогодні дуже важливо людям, які, от, в принципі, розуміють, що в країні шостий рік триває війна, дуже важливо якось побачити один одного. Нагадати самим собі, що ми тримаємося разом, нам далі разом робити одну справу, і, в принципі, для нас, повторюся, в цій ситуації нічого не змінилося. Війна триває, потрібно допомагати своїм, потрібно допомагати країні. Це попри те, що нічого не змінилося, все, як ви кажете, попри те, що у нас були такі страшні, абсолютно імпульсивні, ну, просто на нервах вибори, так, і, напевно, що в музичній, чи були прихильники і того іншого президента. Іншого але... я не знаю, чесно кажучи. Так, незважаючи, тому що, ну, послухайте, вибори виборами, а є якісь речі, які справді, ну, ось вони лишаються далі незмінними. І тому робити вигляд, що зі зміною президента можна забути про те, що, от, скажімо, от на Донбасі далі тривають бойові дії, ну, це нечесно. Нечесно стосовно Донбасу, нечесно стосовно самих себе. Тоді виходить, що ми ці 5 років, власне, працювали на якихось політичних діячів, а не на країну. Я працював на країну, я далі збираюся на неї працювати. Просто була така хвиля, дві хвилі, власне, взаємні звинувачення, там указане, що там, я не знаю, просто, чесно кажучи, навіть не наважаюся повторювати про одне одного. Та, і... Ну, хвилі спадають, а ми залишаємося, і країна залишається. Дуже важливо її зберегти. Дуже важливо, власне, зберегти ті позиції, які на сьогодні. Давайте поговоримо про те, хто буде приймати участь в концерті. А будемо ми собаками в космосі, буде група Папа Карло, буде група Олі Кулеви. Тобто це музиканти, які звикли виступати на Майдані Свободи. Вас покликали або ви самі? Та ні, це спонтанно. Власне, дивлячись, що відбувається довкола намету, вирішили озвучити свою позицію, вирішили, власне, закликати харків'ян, які... для яких це питання теж важливе, прийти післязавтра і, власне, поспілкуватися. Тут, знову ж таки, розумієте, мова йде не так про якийсь от суто культурний контент, і послухати пісні. Мова йде про те, щоб прийти і побути разом. Подивитись один на одного, почути один одного. У нас зазвичай, коли побути разом, у нас збирається десь там приблизно 1000 максимум. Згадайте, 22 чи 23 лютого 2014 року. Ну, там була трохи складніша. Ну, от, щоб не допускати таких складніших ситуацій, краще збиратися трішки раніше. Ви думаєте, що намет, ситуація з наметом, це, скажімо, там першим кроком до того, щоб знов-таки повернутися до ситуації? Харківський Майдан теж починався з того, що харківський міський голова... огороджував Майдан Свободи. От я до вас сьогодні йшов через Майдан Свободи, він огороджений. І на тому місці, де ми маємо післязавтра проводити, зараз паркан. От, якого ще вчора там не було. Тому все починається з паркану. Є такий, здається, так складається таке враження, що в Геннадія Адольфовича інстинкти за будь-якої незрозумілої ситуації треба ставити на Майдані Свободи паркан. А там як вивезе? Ну там, здається, у нас на Майдані Свободи червня зазвичай проводять День захисту дітей. Це там прекрасно. Танці, дітей треба захищати, це чудово, і танці – це прекрасно. Просто мені здається, що Майдан Свободи настільки великий, що там вистачить місця для всіх. Була б добра воля і був би здоровий глузд. Ви будете проводити безпосередньо з власне намета, так? Ми плануємо саме так робити. Mm-hmm.
Та ми про це заявляли, ми про це заявили публічно. Це не є якась акція прихована, та закону все відкрито. А добре, якщо казати про намети, от ми знаємо, що він там стоїть вже багато років. Mm-hmm. Ну, знов таки, чесно кажучи, я не звертав на нього увагу вже, ну, власне, до того моменту, коли його сказали, mm-hmm. давайте. Він там став частиною ландшафту, так, є такі там і так далі, які змінювалися, вони привертали до себе увагу, але сам по собі факт існування, ну, він якось абсолютно не дратував, ну, є і є, так? Mm-hmm. А я не заходив туди. Mm-hmm. Я не пам'ятаю, коли я останнє заходив туди. Mm-hmm. Ви, музиканти, наскільки ви близькі до того, що там відбувалося в тому наметі, до тих людей, які там знаходяться? Ну, я знаю багатьох людей, які там бувають, які, власне, від початку знаходяться. Це то наше середовище, середовище волонтерів. Я біля цього намету буваю регулярно. З якої причини? Коли хтось приїздить до Харкова, провести якусь екскурсію. От я туди востаннє водив, знаєте, кого? Пару місяців тому до Харкова прилітав клуб «Айнтрахт» із Франкфурта. Кубок Ліга Європи. І прилетів їхній президент, і прилетіло кілька депутатів Бундестагу, здається, це зелені були, які, власне, симпатизують, підтримують Україну. І вони зв'язалися, попросили, власне, їм показати Харків, центр, і вони попросили підвести до цього намету, і ми там, у нас там ціла дискусія стосовно того, що, власне, відбувається в країні, що це за намет, що зображено на цих от на цих інформаційних щитах, поверхнях, що це там за уламки, що це там за фотографії. Тому, та, я з цим постійно стикаюсь, ну, як харків'янин, як людина, яка тут живе, яка так чи інакше буває на площі. Яку, може бути, на вашу думку, з цієї ситуації, яка склалася зараз, тобто все одно є петиція, так розумію, що все одно є якась, там, не знаю, політична, просто воля, влади щось, місцеве влади щось з цим об'єктом зробити, що воно може бути? Ну, мені здається, оскільки немає якихось юридичних підстав для демонтажу, ну, то і не закон. А якщо виходити, ну, суто з точки зору якогось, знову ж таки, здорового глузду, мені здається, не варто його чіпати. Тому що він справді є важливим для багатьох харків'ян. А зворотня точка зору, ну, прекрасно, вона є, можна до неї прислуховуватися, можна людям, які, власне, проти намету. Бажано, щоб це було аргументовано, аргументоване слово без якоїсь експресивної лексики. Дві такі максималістські точки, так, тобто залишити так, як є, і прибрати взагалі абсолютно. Там ще були якісь варіанти. Ну, чесно кажучи, не розумію, ну, чим він заважає цей намет. Та, я теж не розумію, тому, але все одно власне, тому, озвучити. Власне, якось важко аргументи, коли ти не бачиш аргументів. Просто він когось дратує, він не подобається, ну, це прекрасно, але це не аргумент. Те, що хтось вважає, що у нас немає війни, ну, це теж не аргумент. Загрожує безпеці руху ще аргумент був. Ну, це ж абсурд, як він загрожує безпеці руху. Безпеці руху пішоходів. Пішоходів, так. Послухайте, ну, це, ви ж розумієте, що це інсинуація, і це насправді пересмикування, за якими стоїть просто політична позиція декого із міста чи представників харківської влади. Те, що там одразу після того, як петиція була проголосована, почалося там певне будівництво, але перетворення, і там якісь, здається, навіть арт-об'єкти з'являються, це теж може бути, я маю на увазі, що це перетворення на, ну, більш розгорнутий формат, не просто там пікетування, а власне... Ну, мені, знову ж таки, дехто з харківських політиків сам собі створює проблеми. Ну, але це його проблема. Якщо він не хоче жити мирно, спокійно, то, от, власне, він мовити спротив. Що ж, я мушу ще раз спитати, щоб ми нагадали наприкінці нашої програми, коли, якщо хтось захоче прийти до вас на концерт, коли це відбудеться? Це буде післязавтра, 30 травня о 19.00 на площі на Майдані Свободи біля намету «Все для перемоги». Всіх запрошую. Що з собою брати? Нічого, хороший настрій. І каву. Як завжди. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що сьогодні були гостем нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Наша програма добігла свого кінця. На все добре.